завдяки казначейським електронним сервісам, які впроваджені вже дуже багато років, ми отримали дієвий механізм безперервного функціонування бюджетної системи, тобто проведення розрахунково-касового обслуговування всіх розпорядників та одержувачів бюджетних коштів, в тому числі на окупованих територіях. Декілька слів скажу, як працюють органи казначейства і як відбувається взаємодія, в першу чергу, з органами місцевого самоврядування. Ми прекрасно розуміємо, що наш програмний продукт, наша внутрішня платіжна система, вона чутлива для всіх, і в тому числі для російського агресора. І безумовно, коли почалася активна фаза бойових дій, і території тимчасово почали бути в окупації, ми від'єднали від зв'язку відповідні територіальні органи, тобто доступ російського агресора на територіях, де точаться бойові дії, і території тимчасово окуповані. Казначейство не працює, але всі такі працівники мають змогу працювати з будь-якого відділення територіального органу казначейства, де безпечна територія є. Тобто у нас електронні сервіси дають можливість працівникам казначейства працювати з будь-якого територіального відділу і проводити свої функціональні повноваження по тих територіальних органах, де вони одержують заробітну плату. Така сама ситуація є і по наших розпорядниках і одержувачах бюджетних коштів, тобто по клієнтах. Вони мають змогу або переїхати в безпечне місце куточку України і там проводити платежі, або вони проводять платежі, верніше не проводять платежі, а подають нам документи через електронні сервіси, перебуваючи на окупованих територіях. Декілька слів скажу, яку ми динаміку бачимо. Ми бачимо особливо Луганщину, Харківщину, що в нас платіжні документи дуже часто надходять в нічний і вечірній час. Це свідчить про те, що, мабуть, безпекові позиції, головні бухгалтери, керівники бюджетних установ, які не встигли евакуюватися, розуміючи всю складність бюджетного процесу, щоб не наражати на безпекову, небезпечну ситуацію, подають нам такі документи. Ми керуємося відповідними нормативними документами. У нас постанова Кабміну, про яку тільки що доповідав Сергій Михайлович, від червня 2021 року, особливості роботи органів казначейства. Там повністю прописаний весь порядок, як ми це проводимо. Але я хочу сказати, що завдяки злагодженій роботі центральних органів виконавчої влади і органів місцевого самоврядування, невиконання нормативних документів, начальники військових адміністрацій шістьох областей – це Донецької, Луганської, Харківської, Запорізької, Миколаївської, Херсонської області – мають змогу активно приймати участь у погодженні відповідних платіжних доручень, поданих клієнтами на їх територіях. Хочу сказати, що Херсонська область повністю окупована і всі функціональні повноваження територіальних органів казначейства Херсонської області виконують кіровоградські казначеї. Так само у нас є можливість, наприклад, у нас Харківська область, Запорізька область, Донецька, Луганська, вона не повністю окупована, і функціональні повноваження тих територіальних органів, які знаходились в зоні бойових дій, за них виконують повноваження їхні колеги з інших територіальних органів і Донецької, Луганської, і Харківської, і Запорізької областей, де вони працюють. Декілька слів по виплатах, пенсійних виплатах, по пільгах, по субсидіях, по дотаціях. Ці виплати проводяться із центрального апарату, тому що вони централізовані на основі платіжних доручень, які подає Пенсійний фонд України, і вони спрямовуються на карткові рахунки або через відділення Укрпошти. Така сама ситуація по дотаціях, по пільгах, по допомогах, які централізовано проводить Міністерство соціальної політики аналогічним чином. І третій вид видатку – виплата медичних гарантій відбувається також централізовано згідно платіжних доручень в розрізі кожного комунального медичного закладу, які подають нам у Києві Національна служба здоров'я. Освітня субвенція – це виплати заробітних плат, в першу чергу, вчителів. Вони спрямовуються через Міністерство освіти відповідним на рахунки відповідних громад територіальних, якщо школи фінансуються за рахунок місцевих, за рахунок цієї субвенції, і на рахунки обласних бюджетів,
де навчальні заклади перебувають на обліку в обласних центрах. Я хочу сказати, що казначейство працює і надає практичну допомогу всім учасникам бюджетного процесу. Це наше основне завдання. Єдине, можуть виникати проблеми по тих наших клієнтах, які, на жаль, не встигли в мирний час перейти на електронні наші сервіси. Тому вони платіжні доручення подають на паперових носіях і на звичайних флешках. Дуже дякую за підтримку пане президента вас, прем'єр-міністр вас, голову Верховної Ради Сергій Михайлович вас, інших міністрів, які всіляко надають підтримку і розуміють ситуацію, тому що ми платежі проводимо з врахуванням ресурсної забезпеченості, які є на єдиному казначейському рахунку. Дякую за увагу. Слава Україні!